Проїжджаючи Черкаською дамбою, не можна оминути увагою ось ці будиночки. Тут посеред греблі розташувалося поселення Панське. Його будували як тимчасовий прихисток для залізничників. Натомість воно стало місцем постійного проживання для двох десятків людей. Ці будинки збудовані для робочого населення, для обслуження іменно цієї, вона називалася станцією, зараз вона називається роз'їзд Панське. Тут людей було багато, де-то біля 20 чоловік було тільки двіженців, колійних працівників було теж більше 10. Коли ввели, значить, автоматику, то прийшлося скорочувати багато людей, особливо рухівців. Ті, що працювали, вони дуже багато виїхали. Старі померли. Відтак більшість людей залишилися і без роботи, і без нормальних умов проживання. Сьогодні Панська – це 4 будинки барачного типу. Адмінбудівля залізничної станції, дачний будинок та службові будівлі. З журналістами тут спілкуватися не люблять. Кажуть, з хорошого тут тільки відремонтована дорога та оглядовий майданчик. І той вже занедбали. Ні аптек, ні магазини, ні пошти у поселенні немає. Якщо в тундру возять і на крайній Сибір возять, кругом є, кругом пошта працює, то іменно в центрі України на Панському пошта не працює. Охочих оселитися у Панському – одиниці. За словами Леоніда Миколаєвича, якщо і купують житло, то тільки під дачу. Жити тут постійно не ризикують. Люди стали купляти будинки під дачі, того, що тут природа, літом. Літом, весною та й восени тут красива природа, можна жити. У нас одна велика проблема – це зима. Зима в нас газу немає, ніяк до нас його неможливо підвести. Робимо свої опалення, собі опалення, яке саме раціональне, і опалюємо свої будинки. Ну, це в основному котли, водяне отоплення, дрова. Змінити життя у Панському на міське Леонід Миколаєвич не планує. Говорить, попри незручності, тут кожен куточок рідний. Бажання в мене було раніше, але зараз в мене вже його немає, тому що я вже пенсіонер. Можливостей в мене, якщо є, то в другому місці я вже більш привик тут жити. Звикли панчани і до шуму потягів. Вони курсують прямо перед вікнами. Проте місцеві жителі кажуть, останніми роками потягів стало значно менше, як і самих людей.